Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Цього тижня країна почала новий історичний етап. 20 травня відбулася інавгурація новообраного президента, на якого українці покладають дуже серйозні надії. І перше, що зробив Володимир Зеленський, оголосив про розпуск Верховної Ради і призначив позачергові парламентські вибори. Тим самим зламавши стереотипи політологів, які говорили, що на практиці, зважаючи на строки, це зробити нереально. Тож 21 липня на українців чекають ще одні вибори. Щоправда, за старим виборчим законодавством. Добре це чи погано, час покаже. Чи прийдуть українці посеред літа на вибори? Хто балотуватиметься на місцях? Одним словом, поживемо – побачимо. А тим часом в Сумському міському бюджеті менше фінансових надходжень, на міських напрямках менше маршруток, і жителі обласного центру все ж таки хочуть бачити на театральній площі фонтани і сквер. Ці питання стали ключовими на черговому засіданні виконавчого комітету. За інформацією директора департаменту фінансів Світлани Липової, цей період не завжди є показовим. Втім, виконання дохідної частини – 765,5 мільйонів гривень. Це лише чверть відсотків від обсягів, затверджених на рік. І на 207 мільйонів менше надходжень, ніж торік. Це за рахунок зменшення надходжень по загальному фонду стосовно офіційних трансфертів з державного бюджету по субвенції на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг. Недовиконання по власних доходах загального фонду становить 29,6 мільйона гривень або 6,8%, переважно за рахунок невиконання податку на доходи фізичних осіб. Члени виконкому говорять, звіт ще раз підтвердив, після перереєстрації установ обласної комунальної власності бюджет вже не дорахувався 20 мільйонів гривень. 42 установи змінили прописку, поки ще дві продовжують сплачувати податки до сум. Навіть якщо підприємства знову зареєструвати в Сумах, де вони по факту здійснюють свою діяльність, податки до кінця року йтимуть за місцем попередньої реєстрації у райони. Містяни не побачать цих 80 мільйонів реалізації міських програм. Ну і на слідуючий рік, ми вже знаючи цю ситуацію, ми будемо вимушені на 50% цієї суми надходження від ПДФО вже не планувати в доходах міського бюджету, відповідно і в видатках. А в основному це ж відобразиться не на зарплаті працівників бюджетної сфери і першочергові соціально захищені статті, а на міських програмах розвитку. Іншого шляху, крім повернення прописки установ до обласного центру, члени виконкому не бачать, бо того вимагає бюджетний кодекс. Останнім часом йдуть розмови, ну як же, зараз передали районам, райони зараз повертають ці кошти 50% там, чи скільки підприємствам обласної власності, і вони починають працювати, їм допомагають там, і таке інше. Я думаю, що, мабуть, ті, хто це говорять, не знають взагалі бюджетного кодексу і правил отримання відповідної доходної частини, оскільки податок з доходів фізичних осіб ніколи і ніде не приписаний, що він повинен йти на фінансування вказаного комунального закладу. Кошти, говорить Віктор Волонтерець, повинні акумулюватися в загальному фонді бюджету, а звідти направлятися на визначені бюджетом пріоритети – розвиток і утримання територій. Вибачте, але я ж кажу, що є бюджетний процес, і формування бюджету на наступний рік. Вносьте пропозиції, обговорюємо і підтримуємо. Виконком точно так же, ми ж всі ось сидимо зараз і всі приймаємо рішення. Точно так сесія міської ради, а не просто от комусь захотілося, хтось вважає, що заплатив, так давайте. І зараз відпрацюємо питання ще по комерційним структурам. Ми зараз, вчора відбулася зустріч із народним депутатом з приводу ініціативи все-таки, того, що ПДФО чітко людина повинна сплачувати в місці, де він проживає. І я згоден, там, якщо у вас десь працівник проживає в селі, хай раді Бога сплачує якусь частину до селищної громади. Ніхто не проти. Але те, як робиться зараз, це, я вважаю, це злочинні дії однозначно. Просто-напросто якийсь такий, знаєте, бандитський розмов. Після тривалих обговорень звіт за перше півріччя члени виконкому прийняли.
На 9-му маршруті добровільна Прокоф'єва замість 13 будуть їздити лише 5 маршруток. Виконком проголосував за ці зміни до рішення про організацію перевезення пасажирів на постійних міських маршрутах. Бо перевізник мотивував своє звернення зменшенням пасажиропотоку через появу на цьому напрямі комунального транспорту. Члени виконкому не підтримали петицію сумчанки проти забудови історичної частини Сум – театральної площі. У єдиній системі місцевих петицій пропозиція з'явилася 28 березня і набрала 305 підписів із 250 необхідних. Сумчани проти зведення магазинів та багаторівневої парковки у цій частині міста. Натомість хочуть, аби в центрі Сум відреставрували фонтани і зберегли сквер біля Альтанки. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Та центром подій цього тижня, звісно, після столиці. В нашому регіоні став Глухів – гетьманська столиця. Тут наростає протистояння між міським головою Мішелем Терещенком і працівниками бюджетних установ. 13 травня очільник Глухова звільнив із посади керівника міськвідділу освіти Людмилу Васянович. І вчителі глухівських шкіл вийшли на мітинг. Педагоги вимагають від мера припинити тиск і безперервні звільнення. Недільного ранку в середмісті гетьманської столиці прямо перед входом до приміщення Глухівської мерії зібрався мітинг. Всіх згуртувало розпорядження очільника міста Мішеля Терещенка, яким він звільнив з посади керівника відділу освіти. Люди говорять, не сила терпіти кадрове свавілля. В цьому році у мене 30 років педагогічного стажу. Я працювала вчителем школи номер 1, школи номер 6. Я працювала викладачем агротехнічного коледжу і інституту. Я працювала директором школи номер 2. І з 27 листопада 2013 року я працювала начальником відділу освіти. І раптово, як грім серед ясного неба, близько 5 годин вечора 13 травня 2019 року я отримала розпорядження міського голови. А на сьогоднішній день це міський голова Мішель Петрович, як я його називаю, Терещенко, який звільнив мене за пунктом 2 статті 40 Кодексу законів про працю за невідповідність займаній посаді. Пані Людмила називає дії міського голови незаконними, говорить, для цього є всі підстави. Напередодні мого звільнення, 8 травня, да, я отримала пропозицію в ультимативній формі, що мене, як начальник відділу освіти, їх задовольняю, але мені потрібно звільнити трьох директорів закладів загальної середньої освіти. Це директора школи номер 2, НВК номер 4, НВК номер 5. Тому що на сьогоднішній день вони є депутатами, які представляють опозиційні політичні сили до міського голови і звільнити за аморальну поведінку. Тобто я знову підкреслюю, що я як викладач на сьогоднішній день читаю в агротехнічному інституті і тут дуже багато бачу я своїх студентів, яким я теж завдячую підтримкою. Ви ж прекрасно розумієте, що я відмовилася прийняти таке незаконне рішення. Поміж освітян на мітингу так само звільнені представники інших бюджетних установ – соціального захисту і медицини. Працювала 17 років начальником управління соціального захисту населення Глухівської міської ради. Двічі була звільнена, двічі я поновлювалася на посаді, а потім із-за погроз. Я написала заяву, за згодою сторін звільнилася. Причини були це те, що я не погодилася вийти з коаліції і залишилася опозиційним депутатом. Я позафракційна, але йшла на вибори від фракції «Воля народу». І всі от ці переміни, всі ці увольнення, вони тільки політизовані. Це ніякого відношення до професіоналізму цих людей не має. Все заполітизовано в своїх інтересах, ніяких європейських демократичних цінностях, які нам тут обіцяли, тут речі не йде. Він ставить на ключові пости своїх людей, які потім будуть йому обеспечувати, скажімо так, адміністративний ресурс на предстоящих виборах. Згуртуватись і боротись, але не за посаду, а за те, щоб змусити міського голову дотримуватись закону. Така мета мітингувальників, акцентує представник галузевої профспілки. Її звільнили за статтею 40 пункт 2.
на відповідній займаній посаді. Скажіть, будь ласка, як може бути на відповідній займаній посаді, якщо стаття 13 закону про професійне зростання працівників від 12.01.2012 року свідчить, конкретно говориться там, що атестаційна комісія виносить вирішення, чи відповідає займаній посаді людина, чи не відповідає. Як ви вже чули, що було чітко сформульовано, що атестацію Людмила Григорівна пройшла, і за результатами атестації вона відповідає займаній посаді. Це перше. По-друге, якщо людина не відповідає займаній посаді, то відповідно повинні якісь бути докази, що вона неналежним чином виконує свої обов'язки. Але, вибачте, таких доказів на даний момент ні звернень освітян до нас, як до профспілки, не було. Двічі була звільнена і заступниця Мішеля Терещенка. Вона вважає, що міський голова у своїх рішеннях не самостійний. Влада в нашому місті, на жаль, зосереджена в руках лише двох людей. Це секретаря міської ради Олени Миколаївни Демішової, яка була головним бухгалтером фірми «Лінен Овдісна» Мішеля Терещенка, та донедавна безробітного, члена виконавчого комітету міської ради, а наразі начальника управління соціального захисту населення, особистого юридичного консультанта міського голови Руслана Володимировича Павленка. Саме ці люди в нашому місті вирішують, кому працювати, а кому ні. Саме ці люди в нашому місті готують відповідні документи, кладуть їх на стіл міському голові, а він їх підписує. Представники педагогічних колективів Глухова переконані, в ситуації, що склалась, мовчати неприпустимо. Я сподівався, що коли до нас прийде людина з Європи, я маю на увазі пана Мішеля, до нас прийдуть європейські цінності. Я сподівався, що той закон, який прописаний у нас в державі, він буде використовуватись спочатку у нас у місті, а потім буде використовуватись в всій країні. Я відчуваю себе зрадженим, зрадженим у моїх сподіваннях. Я все ж таки вважав і вважаю, що за 29 років в Україні можна було навчитись не використовувати закон, а користуватись законом. Якщо завжди мовчати і боятись за те, що тебе звільнять, наступати на власне «я», толку з цього не буде. Позицію міського голови озвучує телефоном секретар Глухівської міської ради Олена Демішева. Ті люди, які там звільняються, ж звісно, якщо вас звільняють і за такою статтею на відповідній займаній посаді, вам, можливо, як прикро, і ви намагаєтесь повернутися до роботи і працювати далі. Але, звісно ж, колектив, який, з якими ви працювали роками, він вас підтримує. Угу. Але це посада органів місцевого самоврядування. Є освітня реформа, є поняття щоденної роботи, є поняття роботи з населенням не в ракурсі посадового особи, а от в ракурсі того, що треба чути населення і змінювати під його потреби, враховуючи законодавчу базу. Угу. Коли начальник не чує скарги від батьків, не хоче чути і там дуже часто обзиває батьків поганими словами, угу, то це ненормально. Заполітизованим називає протистояння громади і міської влади Глухова депутат Сумської обласної ради. Зараз в судах різних інстанцій там більше декілька десятків справ. Люди судяться з Глухівської міської ради, і всі справи міська рада в основному проігрує. Шлях вирішення такої ситуації може бути тільки один – це зміна міського голови, це, як вже депутатський корпус зможе, він зміни дається. Тому що чим далі, тим Терещенко більше свавілля допускає. Своє право працювати вільно і без тиску звільнені педагоги та працівники інших бюджетних структур налаштовані відстоювати у судах. Тетяна Полозова, Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Тим часом в обласному центрі успішно діє міська програма цільової допомоги учасникам АТО на придбання житла. Валентин Горобець, учасник бойових дій, став одним із 60 сумських атовців, які отримали по 350 тисяч гривень на квартиру у 2018 році. Самому заробляти на однокімнатну оселю довелося б не менше 30 років, підрахував боєць. Тому своєму щастю молода сім'я повірила не одразу. На військову службу Валентин пішов добровольцем у серпні 2014 року. Зараз це район Новоайдарський район, раніше він був
Новоайдарський, по-моєму, ну, неважливо, село Верхня Вільхова. А потім, після ротації, ротація десь у грудні була, після ротації ми переїхали спочатку місто Щастя, потім Трьохізбинка. Це неподалік від Слов'яно-Сербська. Боронити Україну разом відправились два сини і чоловік пані Надії. Цілий рік. І вони не були там десь на дорогах, вони були на передовій, всі троє. Так що, єль ми дождались їх. Рік перебування чоловіка і дітей у зоні АТО був найважчим, пригадує Надія Павлівна. А вони кажуть: мама, ми тут, щоб у нас у Сумах не було нікого, щоб ти жила нормально. Після проходження служби чоловіки повернулись додому. Два роки тому у Валентина народилась донечка Маргарита. Сім'ї з шести осіб доводилось жити на 19 квадратних метрах в тісній однокімнатній квартирі. Тож Валентин Горобець взяв участь у міській програмі забезпечення житлом учасників АТО. Якщо людина не дуже зайнята, то їй знадобиться десь тиждень. Звичайно, якщо ходить на роботу, то за місяць можна все зробити. Це не так складно, взагалі не складно, бо кожного разу в кожному кабінеті готові допомогти. Валентин став одним із 60 бійців, які у 2018 році отримали по 350 тисяч гривень на придбання житла. Ви знаєте, я така рада, вони так знайшли цю квартиру, я тільки зайшла. Кажу: Боже, та тут уже все є, вам тут почти нічого не треба робити, що там, щось купити, холодильник, машинку стиральну, там, це те, що необхідне. Навіть бойлер тут є. Ініціатива з надання бійцям одноразової цільової матеріальної допомоги виявилась успішною, тож практику, започатковану у 2018-му, продовжують. Програма, яка забезпечує соціальними гарантіями учасників АТО та членів їх сімей, на 2019 рік передбачає 34 мільйона гривень і 21 мільйон гривень – це якраз ті кошти, які забезпечують житлом наших учасників АТО, членів сімей загиблих. У 2018 році кошти за програмою отримали 60 атовців. 51 з них вже придбав житло, 47 вибрали квартири, ще 4 – будинки. Якби ми будували будинок, я думаю, це був мінімум точно не один рік, це був від року до трьох. І це була б свічка 90-квартирна, а ми за три роки надамо 180 квартир по цій програмі, тому що 60 квартир отримають, 60 чоловік, учасників отримують ці можливості. Ну і головне, що ми, учасники до самі обирають, яке житло їм придбати, де це буде розташоване житло, це в центрі міста, чи це на окраїні, чи це в іншому будинку, в іншому селищі. У 2019 році по 350 тисяч гривень отримує ще 60 учасників АТО, операції об'єднаних сил і членів сімей загиблих. Заяви на отримання коштів до міської ради вже подали 348 осіб. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Що може бути більш важливим, ніж дитячі мрії? Звичайно, вони бувають різними. Та й діти всі різні. У Сумах урочисто відкрили ліфт в НВК номер 16, де навчаються 33 дитини з особливими освітніми потребами. Це перший на Сумщині підйомник, який облаштований у школі. Кошти на його зведення – 2 мільйони 143 тисячі гривень – збирали не тільки від місцевих благодійників. Грошовий переказ на ліфт для сумських дітей надійшов навіть з Ватикану. Про всі етапи народження унікального проєкту «Добро єднає» – далі. 18 травня 2018 року. Це перша спільна прес-конференція голови наглядової ради благодійного фонду «Технологія» Володимира Зайця і депутата Сумської міської ради Дмитра Наталухи, на окрузі якого знаходиться НВК номер 16. І перше оголошення про публічний збір коштів для облаштування ліфта у триповерховому приміщенні школи, де навчаються 33 дитини з особливими освітніми потребами. Аби вони могли навчатись поряд з однолітками у новій українській школі рівних можливостей. І перші 250 тисяч гривень – внесок технології. Загальна ж ціна питання – 2 мільйони 143 тисячі гривень. Створена громадська організація «Добро єднає» і благодійний фонд. Триповерхову шахту для шкільного підйомника починають будувати у жовтні 2018-го. Сам ліфт був замовлений і оплачений вже на початку серпня. Здолав кілька тисяч морських миль процедуру розмитнення у Києві і до Сум прибув 21 листопада 2018-го. Внесок у 10 тисяч євро до Сум на ліфт для сумських дітей у листопаді надіслали з Ватикану.
І ось 20 травня 2019-го. Шкільний коридор замалий, аби вмістити всіх, хто приїхав на урочисте відкриття першого на Сумщині ліфта у школі. Сьогоднішнє свято як справжній день народження. День народження ліфту у нашому закладі. Головна ідея – проєкт «Мрії» – усім миром зібрати кошти на ліфт для дітей – збулась. Радість і хвилювання – емоції, яких не приховують. Цей проєкт, він був не тільки проєктом нашого фонду, він був якраз проєктом немалої кількості людей. І це, знаєте, це як місто пройшло таке випробування, тест на добро. З добра все починається, людина починається з добра. Я дякую своєму партнеру по цьому проєкту Володимиру Володимировичу Зайцю за те, що він під час цього проєкту став моїм наставником. Бо я коли взявся за цю справу, нічого не тямив в благодійності. Він мене вчив, а я вчився. Чи важко було зібрати понад 2 мільйони? Дмитро Наталуха говорить, зі 100 перемовин у 80% почув відмову дати гроші на проєкт. Відверто зізнається, лише думка, що це потрібно особливим дітям, не дала йому опустити руки. Справа зроблена. Один мудрець сказав, що в житті людини існує два важливих дні. Перший – це коли людина народилася, а другий – коли зрозуміла, навіщо. От я для себе зрозумів, навіщо. На згадку про цей проєкт. Тут є фото. Так, подивіться, ось тут ми вдвох улыбаємося. Так починався цей проєкт. І зараз ми посміхаємось. Так цей проєкт закінчується. Книгу про те, що у світі немає нічого неможливого, якщо є велика мрія, Володимир Заєць вручає як подарунок дітям. Вони змалку долають випробування через слабке здоров'я. І тим більше відповідальності у дорослих, які, підтримавши цей проєкт мрії, пройшли головний іспит на людяність і милосердя. Є і почуття якоїсь гордості, мабуть, або все ж таки надії на те, що сьогодні всі ми тут присутні, які долучилися до цього проєкту, пройшли певне випробування. Випробування на соціально відповідальне суспільство, на суспільство, яке відкрите один до одного, яке відкрите до проблем інших людей, яке намагається їх вирішувати і допомагати. Я дуже вдячний ідеологам цього проєкту, Володимиру Володимировичу Зайцю, Дмитру Наталусі, який також, коли він починав, я скажу відверто, що я не дуже був впевнений, що в нього вийде. Я кажу, давай щось думати, давай там, приходь, разом спробуємо. Так з'явилися ми в цьому проєкті, потім з'явилися інші люди. Сьогодні ваші обрії, ваші мрії трошки розширилися. Це ліфт вирішує багато ваших питань. І тут я хочу все-таки відзначити цей колектив, який розпочинав цей проєкт. В першу чергу, звичайно, що це ваша Олена Сергіївна, да? Ваш Дмитро, який просто зробив такі колосальні кроки, і той же Володимир Заєць, які були головними двигунами, рушіями цього проєкту. Звичайно, що міська рада не могла залишитись осторонь, було надано посильна допомога, і все зроблено для того, щоб цей проєкт був втілений в життя. Ми дійсно з вами це зробили. Хочу подякувати всім небайдужим у цьому нашому проєкті, побажати всім натхнення, людяності, побажати любові, терпіння, і, звичайно, добра. Тому що все починається з добра, і все-таки добро єднає, і добро перемагає. Дякую вам всім. Найбільш хвилююча мить – перший підйом новеньким ліфтом. Діти у захваті, уроки на всіх трьох поверхах школи – тепер не проблема. Я радий, що все вже позаду і все це працює. Я вдячний всім, хто підтримав нас. Тілющенко Іван Федорович, я дуже, дуже вдячний. Я вдячний Федорченко Віктору Михайловичу. Так що бачите, що все в порядку з душею цих людей. Це добре. У переліку доброчинців, що взяли участь у проєкті, і прізвище одного із народних депутатів України. Важливо те, що цей проєкт був не до хрипоти в горлянці зроблений на різних звітах, сесіях
чи інших заходах, пов'язаних із бюджетним фінансуванням. А він був зроблений до глибини власної кишені тих людей, як табличка, яка там є. Я пишаюсь тим, що я зміг своїм скромним внеском долучитися до будівництва цього ліфту. І взагалі партнерство влади, громадськості, бізнесу заради дітей, воно яскраво проявилося в цьому проєкті. Не випадково на фасаді школи зображені поряд державні стяги України і Італії. Бене Уніше, добро єднає. Кардинал з Ватикану Крешенціо Сеппе вніс 10 тисяч євро на ліфт, а нині надіслав своє вітання дітям НВК-16. Я бажаю вам, щоб ви були раді, пишалися своєю країною, брали будь-яку пасивну участь у змінах її майбутнього, і починали будувати його вже зараз, займаючись навчанням і всією тією діяльністю, яка постійно потребує геніальності, уяви і бажання діяти. А своє імененця, ревендісіма кардинале, ви рінграціямо, але екридіамо кінсьєме, але й фаремо алькуне боне аціоні. Ви не уніші. Добро єднання. Родина починається з добра, із ласки, і великої любові, із батьківської хати, і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра, із світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Тетяна Полозавиген, Сердюк, АТВ. Ніхто і ніколи не удостоювався почестей за те, що отримав. Почесті бувають нагородою за те, що віддав. Для людей, що зробили цю надважливу справу, віддавати – найвищий спосіб жити. Скрипки, гітари, баяни, солісти, дуети, оркестри. Фестиваль вуличної музики втретє відгримів у Ромнах. На день місто поринуло в енергетику шаленої музики та нескінченного драйву. Довгоочікуваний захід зібрав виконавців та прихильників музики з різних куточків області. Просто неба у самісінькому серці Ромен. Фестиваль вуличної музики зібрав понад півсотні учасників, як аматорів, так і професіоналів. Ілля дебютує разом зі своїм викладачем. В їхньому виконанні нового звучання набув відомий хіт. Це, так би мовити, шлягер минулого літа, і він постійно був, так скажемо, на слуху у людей. Ну, тому що і це, я вважаю, для дітей більш актуально, ніж якісь там пісні 60-річної давнини. Побільше б таких свят, тому що для маленького периферійного містечка саме такі заходи, вони якось піднімають рівень культури містян. Мене відчуття переповнюють, я дуже радий. Радий, що мене Дмитро Васильович записав на цей захід. А ось ансамбль домрисців. Підкорює серця роменчан вже вдруге. Той, що я думки, що не тільки нема модних інструментів, є душа. І ми стараємось, всячески стараємося донести до глядача свою душу. Ну, ми будемо далі розвиватись і нести те, що ми відчуваємо, коли ми граємо, нести вам, нести глядачам. Цій дівчині сміливості не позичати. Порадувати публіку своїм виступом не завадив навіть гіпс. Це буде така молодіжна пісня. Сподіваюся, вона всім сподобається, тому що це слухають усі на даний момент. А що за пісня? Альона Швець, Трешер. Минулому році я також вже виступала, і тоді я хвилювалася більше, ніж зараз. Зараз я більш спокійніша, більш хвилюється моя подруга, мабуть.
Хвилювання переповнюють і цю 9-річну дівчинку. Адже свій виступ на вулиці рідного міста вона присвячує найдорожчій людині. Мені дуже сподобалось мільйон авигроз. Це я грала для своєї мами. Вона таємно готувала цю пісню, ніколи нікому не показувала, дома тренувалася, коли мене не було, щоб я не знала, що вона буде грати. І які відчуття? Дуже задоволена, я дуже горжусь тим, що вона займається, дуже горжусь її досягненнями. Для роменчан фестиваль вуличної музики – довгоочікувана подія та справжнє свято. Насправді це дуже класно. Я вважаю, що потрібно, щоб день вуличної музики був майже кожен день, тому що люди повинні показувати себе і свої таланти. А в нашому місті, на жаль, це відбувається дуже рідко, але збирається багато людей, які дуже люблять на це дивитися. Саме в нашому місті є дуже багато талановитих людей, які мають себе показувати. Концерт хороший, дітки молодці, стараються. І дуже приємно, що в нашому місті маленькому таке відбувається. Я кажу, є куди подивитися і є на що подивитися. Наші дітки дійсно талановиті. Фестиваль вуличної музики започаткували у Литві ще у 2007 році. В ньому беруть участь понад 30 країн світу, серед яких і Україна. З кожним роком захід набирає обертів. В Ромнах свято влаштовують 3 роки поспіль за ініціативи Української громадської ради. Я вважаю, що це один з найкращих фестивалів, в принципі, в році, в нашому місті так точно, тому що фестиваль дає можливість дітям показати себе, групам, які там десь в гаражах, в підвалах виступають, перший раз побувати на сцені перед публікою, можливо, знайти свою публіку. Тому це такий захід для аматорів, для професіоналів, для любителів. І я вважаю, що їх повинно бути якомога більше. Музика – це життя, це радість, це емоції, це позитиви, це завжди приємно. Атмосфера, музика та драйв. Саме за цим, говорять шанувальники музики, готові долати сотні кілометрів. Ми приїхали з Броварів, ми команда «Другий контур» називаємося. Ми тут вже, здається, третій раз виступаємо, підтримуємо фестиваль. Взагалі виступати – це відчуття класні, ти даруєш слухачу свою музику, свою творчість. Огромная благодарность организаторам Украинской громадской рады Александру Пашку, что третий год подряд дают аматорам, молодежи выступить, показать свои таланты. Собираются со всей области. Мы, сумчане, приехали тоже поздравить их, поддержать их. Вместе с группой Кая приехали показать тоже сумские таланты. Эмоции зашкаливают, если честно. Вы видите этих детей, молодежь, то есть как бы, ну, каждый, скажем, это не передаваемо, надо просто услышать. Хедлайнером цьогорічного фестивалю став сумський гурт «Кая». Понад годину музиканти запалювали публіку відомими хітами. Гості віддячили своєю енергетикою та позитивними емоціями. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Реставрація класики. Щепкінці представили сумській публіці легендарну п'єсу великого кобзаря Тараса Шевченка і водночас знаково для самого творчого колективу виставу «Назар Стодоля». Зберегти цінні надбання попередніх поколінь режисерів і акторів – одне із завдань для Сумського академічного театру. Про сучасний погляд акторів на ролі у класичному творі – дивіться далі. Говори! Ти смієшся, але не мог. Хіба ще не стопчу тебе, як шапу? Ти не знаєш, що ти робиш? Бачили, хотів мене задушити. Сповнена пристрастей, вистава розповідає про силу кохання та людської гідності. Галина та Назар кохають одне одного, та як часто трапляється у житті, аби зберегти почуття, доводиться здолати чимало випробувань. Старий полковник замість молодого красення таку подружню долю готує своїй доньці батько-сотник Хома. Все через мрії про булаву.
Актеры, надо сказать им огромное спасибо, они действительно так натурально отыгрывают эти эмоции, и ты включаешься, и как будто сам находишься там на сцене. Возможно, кого-то это включит и заставит немножечко понять что-то, переосмыслить в своей жизни, может быть, немножко посмотреть иначе на окружающих и на то, за какими ценностями мы боремся, и что на самом деле является важным в нашей жизни. Актеры достукалися до мого серця, атмосфера в залі була неймовірна, мені дуже сподобалося, і я рекомендую глядачам кожному подивитися цю цікаву п'єсу. Драматичний твір про щирість кохання, підступність та людські амбіції Великий Кобзар написав у 1843 році. В репертуарі театру імені Щепкіна ця п'єса відіграла знакову роль. Саме твором Тараса Шевченка «Назар Стодоля» Сумський театр явив себе глядачеві вперше майже 90 років тому. І збереглись навіть декорації, ті, що були в 1933 році, це уявіть. Ретро перенесене у сьогодення. І дуже було приємно спостерігати за такою грою, вишуканою, елегантною, чистою. Ну, як взагалі Щепкінці. Це класика, я вважаю. Курта, Неведров, Тихомиров і Зеленський – зірковий склад 1973 року. В 2006-му Назара Стодолю на сумській сцені ставить заслужений артист України Олександр Рибчинський. Чому ми повертаємось до історії, до Назара? Чому ми повертаємось? Аби відновити і зберегти оте цінне, що було попередниками надбано. Головний режисер театру порівнює себе із реставратором, який доторкнувся до цінного полотна. Так само, каже Артемія Ніщенко, було із виставою «Назар Стодоля». У ній змінили, осучаснили лише музичний фон. Це дуже дивне відчуття, коли ти розумієш, що ти не можеш привнести сюди нічого свого, а ти маєш тільки підкреслити і поновити ті штрихи, ті думки, які закладав режисер, художник. Ми є ще таким форпостом національної ідеї і культури. І мати в репертуарі виставу за твором Шевченка – це просто наш такий моральний громадянський обов'язок. Цікаво поглинути в той час. А я думаю, коли актору це цікаво, то все вийде. Із любов'ю та повагою до матеріалу саме так своє ставлення описують актори. Назара, кого грає Артем Кнопік, та Галя у виконанні Олени Онопрійко, вже приміряли ці образи 5 років тому. Ще б грали і далі, аби не Галя. Творчість перервала декретна відпустка, та зараз Олена Онопрійко готова знову відчути всю глибину шевченківських дум. Є гарний музичний матеріал, дуже цікаві драматичні ролі, тому з великим задоволенням. Сумський академічний театр Щепкіна на порозі змін. Статус національного – те, чого варті колективи, на які дійсно заслуговує, говорить Микола Юдін. Да, є додаткові витрати. Є. 7 мільйонів. Якщо щоб стати національним, у нас все готове. Ви розумієте, що творчий рівень став залежати колективу, який зробив такий крок з 10-го року, коли була проблема бути чи не бути, жити чи не жити. Да, мені говорили, да, під бульдозер його отакий тут поставимо, торгівельно-розважальний центр, що ми голову сморочимо. Ми відродили і приміщення, і що саме цінне. Колектив. Якщо сьогодні такий колектив не по кишені, ну це візьмемо в лапки, нашій Сумщині, бо для області це цілком підйомна цифра, для того, щоб зберегти те, що є. Нещодавно щепкінці повернулися із Польщі, де здобули гран-прі. Попереду багато нових творчих планів. Виставу ж «Назар Стодоля» глядачі зможуть дивитися і в наступних театральних сезонах. Вона прославлена за Чигиринського полковника. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Таким був цей передостанній тиждень весни. Попереду довгоочікуване літо. Використовуйте і ви всі свої можливості. І я підкреслюю, не лише в роботі. Відпочивайте, бо, як казала Ліна Костенка, а секунди летять. Отак можна вмерти і нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.